25 квітня 2017 року було підписаний меморандум між представниками благодійного фонду Олександра Шевченка «Новий Івано-Франківськ» та клінікою Валіхновського на рахунок співпраці щодо надання медичної допомоги 35 бійцям АТО. Відповідно, в рамках цього проекту буде проведено ряд операцій заслуженим лікарем України Ростиславом Валіхновським за сприянням фінансової допомоги Олександра Шевченка. Щодо цього проекту, бійці будуть зі всієї України, незалежно від того, чи це Франківськ, чи Львів, чи Київ. Ми будемо займатися і надавати цю медичну допомогу всім. Можливо, кількість бійців буде збільшена, від 35 ми перейдемо до більшої кількості бійців. Це залежить від того, наскільки акція буде популярною, наскільки цей проект буде вдалим, наскільки нас будуть підтримувати інші спонсори, меценати і просто добрі люди, щирі люди, яким небайдуже життя і здоров'я наших бійців.